святкові концерти і традиційні веснянки та гаївки. В мерії анонсували, як святкуватимуть Великдень в Івано-Франківську. У передвеликодній тиждень галузеві департаменти МВК організували різноманітні тематичні майстер-класи у школах та бібліотеках. Розмалювати традиційні галицькі писанки мали можливість всі бажаючі – від учнів до студентів. А от масові розважальні заходи розпочнуться безпосередньо у другий святковий день. Уже 9 числа творчі працівники Народного дому «Княгині» спільно із колективом дитячої музичної школи номер 3 біля площі Народного дому «Княгині» проведуть гаївочки та веснянки. Мешканці міста мікрорайону зможуть разом з нами співати, дітки грати ігри, танцювати, розважатися. 10 числа о 13 годині творчий колектив міського народного дому біля церкви святого апостола Юди Тадея о 13 годині теж зможуть прийняти участь у гаївках. Це вже традиційно проводиться біля церков після свят. Також 10 числа о 15 годині Великодні гаївки вже традиційно відбудеться біля Архікатедрального собору Воскресіння Христового. Вже багато років поспіль ми збираємо мешканців міста, і це свято має велику популярність, приходять батьки разом з дітками. У вівторок на Вітчому майдані стартує фестиваль «Великодні дзвони». В ньому візьмуть участь 15 хорових ансамблів різних релігійних конфесій. До дійства долучаться також місцеві колективи художньої самодійності. 11 числа о 16 годині відбудеться молодіжний концерт. Не тільки хори будуть приймати участь, а і творча молодь буде прославляти Ісуса Христа. І буде цікавий, гарний захід теж з крапленням ігр, розваг та гаївочок. 15 числа о 11 годині на Великодні гаївки Великодні дзвони дзвонять біля церкви святого Петра і Павла. Це на набережні теж стало традиційним цим святом. Так ви можете побачити, що охоплюються майже всі мікрорайони нашого міста. Святкові літургії та освячення великодніх кошиків розпочнуться вже в суботній вечір. На Великдень служба Божа в Катедральному соборі правитиметься щогодини, тож всі парафіяни зможуть отримати благословення у зручний для них час. Михайло Березень, Віра Лучин, Мирон Василик. Новини на Вежі.